цьому відео ми розповімо про історію його створення, технічні характеристики, озброєння, модифікації та бойове застосування. У 1960-х роках Сполучені Штати почали розробку нового універсального бойового літака в межах програми TFX, яка мала на меті створити єдину платформу для ВПС і ВМС. Вигравши конкурс, компанія General Dynamics отримала замовлення на створення F-111. Проект став справжнім технологічним проривом. Літак отримав змінну стрілоподібність крила, потужні турбореактивні двигуни і кабіну з розташуванням екіпажу поруч, що забезпечувало кращу взаємодію під час польотів на малій висоті. Перший політ відбувся у 1964 році, однак програма стикнулася з численними технічними проблемами, особливо у версії для ВМС, яка врешті була скасована. Незважаючи на це, ВПС США продовжили вдосконалення машини, і вже у 1967 році перші F-111A почали надходити на озброєння. Згодом літак довів свою ефективність у бойових умовах, особливо під час війни у В'єтнамі, де його можливість атакувати на надмалих висотах стала справжньою перевагою. F-111 став одним із перших літаків, що отримав змінну геометрію крила, дозволяючи змінювати розмах залежно від режиму польоту. Його довжина становила близько 22,4 метра, а розмах крил варіювався від 11,9 до 19,2 метрів. Літак оснащувався двома турбореактивними двигунами Pratt & Whitney T-40, які забезпечували максимальну швидкість понад 2,5 махів. Бойовий радіус перевищував 2400 кілометрів, а максимальна дальність польоту – майже 6 тисяч кілометрів. F-111 мав герметичну капсулу екіпажу, що могла катапультуватися разом із пілотами, і був оснащений складною навігаційною системою для польотів на надмалих висотах у будь-яких погодних умовах. Завдяки цьому літак міг непомітно долати великі відстані і точно вражати цілі навіть за умов сильної протиповітряної оборони. F-111 був здатний нести вражаючий арсенал озброєння, що зробило його універсальним бойовим літаком для різних завдань. Стандартно він міг бути оснащений 20-мм шестиствольною гарматою М-61 «Вулкан», хоча в багатьох місіях використовувався без неї. Основною силою літака була можливість нести 10,9 тонн озброєння на внутрішніх і зовнішніх вузлах підвіски. F-111 використовував широкий спектр бомб – від звичайних до ядерних, включаючи високоточні керовані бомби «Пейвей» з лазерним наведенням. Також літак міг запускати крилаті ракети типу АГМ-130 та керовані ракети АГМ-142 «Попай». Наявність системи лазерного наведення «Пейвтак» дозволяла точно вражати цілі на великих дистанціях, навіть у складних погодних умовах, що робило F-111 ефективним як у тактичних ударах, так і в глибоких стратегічних операціях. Протягом свого існування F-111 отримав кілька важливих модифікацій, кожна з яких мала свої особливості. Базова версія F-111A стала основою для подальших моделей, тоді як F-111B розроблявся для авіації ВМС. Але через проблеми з вагою проект скасували. Модифікація F-111C була створена спеціально для Австралії і отримала посилене крило та шасі. Версії F-111D, E та F відрізнялися вдосконаленою авіонікою, новими радарами і потужнішими двигунами. Для стратегічного ядерного бомбардування була розроблена версія FB-111EA з розширеним бойовим радіусом і підвищеним навантаженням. Особливе місце зайняв F-111A – Raven, літак радіоелектронної боротьби, який був обладнаний комплексами для постановки активних перешкод і виконував роль супроводу ударних груп у зонах сильної ППО. F-111
F-111 вперше був застосований у бойових умовах під час війни у В'єтнамі, де продемонстрував свої можливості в нічних ударах і польотах на надмалих висотах. Незважаючи на початкові втрати через технічні несправності, згодом літак став незамінним інструментом для точкових ударів. У 1986 році F-111 брав участь в операції «Ельдорадо-Каньйон» – авіаударах по Лівії у відповідь на терористичні акти. Під час війни в Перській затоці у 1991 році F-111F активно використовувався для знищення укріплених об'єктів та бронетехніки противника, включаючи застосування високоточних лазерних бомб. Австралійські ВПС експлуатували F-111C до 2010 року, і за цей час літак зарекомендував себе як надійна платформа для стратегічних місій і розвідки в регіональних конфліктах. F-111 залишив по собі величезний слід в історії авіації, довівши, що сміливі інженерні рішення можуть змінити правила гри на полі бою. Його унікальні можливості надихнули створення нових поколінь бойових літаків. Сьогодні Aardvark залишається символом інженерної думки і технічного прориву свого часу.